А, то їх дві, да, в палатки було? Ну да, у кожної палатки дві мужики. Це Велі Шагалієв. Хлопець показує місце, де стояв намет. Тепер згарище. Я проснувся від крика, що вона загорілась. Я глаза відкрив, вже горить потолок. Боєць пригадує, встиг схопити лише свій спальний мішок, адже намет згорів десь за 40 секунд, максимум хвилину. Все згоріло – і особисті речі, і документи. Увидів, як Григоренко, сослуживець, він загорівся і побіжав к виходу одразу. Тут на виході я його збив з ног, потушив, і коли вже піднімався, то другий же Комаров теж біжав на зустріч, але він теж загорівся, бо ми його накрили. Збили з ног, потушили. Спалахнуло близько 4-ї ранку. У момент пожежі всередині перебували 15 військових. До гасіння приєдналися і військові, які проживали поруч. Проживаю через одну палатку, десь приблизно в 3:30-3:40, услышав крики о пожарі. Прибув сюди на місце. Всі попытки потушити пожар не увенчались успіхом, тому що палатка згоріла буквально там считані секунди. Один з опечених нині перебуває в Одесі в опіковому центрі у тяжкому стані. Опіки близько 30% тіла, першого, другого до третього ступеню, голова, обличчя, кінцівки, спина. Інші військовослужбовці у Миколаєві. Загальний стан задовільний. Про це розповів журналістам заступник начальника військового госпіталю Григорій Володько. Один офіцер, молодший сержант і 5 солдатів. Доставлені з опіками тіла. Загальний стан військовослужбовців задовільний. Надається кваліфікована медична допомога військовослужбовцям. Загальний стан задовільний. Життю загрожує? Життю не загрожує. Слідчі дії на полігоні «Широкий лан» тривали протягом всього дня. До з'ясування причин виникнення вогню долучилися ВСП, поліція, представники Генерального штабу та командування сухопутних військ. Службове розслідування проводжу я особисто. Проходять опитування особового складу, проходить опитування очевидців. Думаю, що на протязі 2 тижнів ми його закриємо, тому що треба дочекатися експертизи Служби пожежної безпеки та експертизи Національної поліції України щодо печок. На полігон «Широкий лан» виїхав особисто і керівник сухопутних військ. Він пояснив, що пічкам шукають нині альтернативу. Та на питання, чому українська армія досі обігріває намети небезпечними буржуйками, відповів наступне. Заходи, які вживаються стосовно пожежної безпеки, вони, в принципі, тут були всі виконані. Ризик завжди, ну, возгорання, що завжди існує. І, як ви побачили, що це людський фактор. Пропозиції щодо іншої конфігурації наметів, щодо їх характеру, їх обігріва, там, наприклад, різними бензоагрегатами з подачею теплого повітря, ці питання розглядаються. Нами вони подані на розгляд, відповідні структури. Будуть проведені. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.